Проєкт створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Його зміст є виключною відповідальністю суспільного мовлення і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу. З наближенням 1 грудня українці згадують 1991 рік. От якби тоді обрали Чорновола, то жили б як у Польщі або Чехії. От якби Чорновіл. Якби тологія – це зло. Але добре, давайте змоделюємо цей сценарій. Ми поринемо в загадкове царство таємничих графіків. Ми побачимо карколомні зміни трендів. Ми зійдемо на еверести інфляції. Ми зануримося в маріанські западини великих масивів інформації. Щоб зрозуміти, як насправді працюють механізми історії, ми спробуємо змоделювати те, чого в історії насправді не було. Ми повернемо час назад. Росія не напала на Україну. І Янукович не президент. Революція Гідності і Помаранчевий Майдан в іншій реальності, як і Тузла, і справа Гонгадзе. Адже і Кучма не президент. Усе пішло не так, бо 1 грудня 91-го року українці обрали президентом В'ячеслава Максимовича Чорновола. Головна ідея української державності – це ідея свободи. Головний її принцип – держава повинна починатися з людини. Не людина для держави, а держава для людини. Я би проголосувала за Чорновола, але мені на той момент було 8 років, і я об'єктивно не могла голосувати. Це було перше моє голосування взагалі, і з усією родиною разом ми йшли голосувати за незалежність, ми йшли голосувати за Чорновола. Я мала велику честь знати В'ячеслава Максимовича. Я думаю, що це було б дуже правильно для України вибрати цю людину президентом у грудні. Хто такий В'ячеслав Чорновіл? Чому саме із цією людиною українці тепер пов'язують свої уявлення про втрачені можливості минулого? Цей парламент треба розганяти! Кравчук підписав собі вирок, викопав глибоку могилу тому авторитету, який почав було складатися. Сьогодні Чорновола сприймають як українського Гавела. Вони обидва мали подібні долі. Працювали зі словом, опинилися під репресіями комуністичної влади, володіли даром притягувати людей. Гавел і Чорновіл сиділи разом. У 79-му, 80-му Гавел опинився у чеській в'язниці, а Чорновіл вдруге у таборах Мордовії та Якутії. Обидва не могли після ув'язнення знайти іншої роботи, ніж фізична. У 1991 році з мало кому відомого дисидента В'ячеслав Чорновіл перетворюється на найбільш впізнаваного лідера демократичної опозиції. Дорогі земляки, за традицією нам треба було б зараз зустрітися на Софійському майдані. Там, де 22 січня 1918 року було проголошено самостійну українську державу. Слава Чорновілу! Нереально було обрати Чорновола президентом України. Чорновіл не мав шансів. Результати голосування вони відомі. Там Кравчук в першому турі набирає 62%, а Чорновіл набирає 23% з хвостиком. Ну ось вам результат. На жаль, в той час Україна була глибоко радянською. Люди не розуміли ні вільний ринок, ні демократизацію. Якби тоді переміг Чорновіл, то це означало, що ми мали абсолютно інше суспільство. Урочисто присягаю народові України при здійсненні повноважень президента України суворо додержуватися Конституції і законів України, поважати та охороняти права і свободи людини і громадянина, захищати суверенітет України, сумлінно виконувати покладені на мене високі обов'язки.
Урочисте засідання Верховної Ради України відкрив голова парламенту Леонід Кравчук. Кравчук програв вибори. Президентську присягу приймає лідер руху В'ячеслав Чорновіл. Люди чекають на диво. Чи можна було натомість тоді обрати Чорновола, а не Кравчука? І як би пішли процеси політичні, суспільні, економічні в Україні? Як битологія наука корисна, вона дозволяє нам дослідити, що могло би статися, якби ми були не такі, які ми є насправді. Очікування суспільства були такими, що Україна має завтра стати Швейцарією. Перед президентськими виборами 91-го року усі читали листівки з прогнозом Deutsche Bank. Прогноз обіцяв золоті гори. Пам'ятаю, інтернету тоді не було. Роль інтернету виконували такі невеличкі папірці. І один з таких папірців, розмножений якоюсь астрономічною кількістю примірників, містив заяву від імені Deutsche Bank, що Україна є найбагатша республіка Радянського Союзу. І далі йшла табличка, скільки Україна виробляє сталі, човуну, зерна, олії і так далі. Так далі. Що, в принципі, можна навіть вважати було правдою. За даними експертизи, яку провели вчені Deutsche Bank, німецького банку, ми дійсно ще не втратили свого шансу, бо за цими даними Україна має найкращий шанс, найкращий рівень економічного розвитку і найкращі можливості для побудови незалежної сучасного типу ринкової економіки. Це дослідження Deutsche Bank було фантастичною політичною технологією. Але на чому базувався прогноз Deutsche Bank? Тобто він базувався на тому, що це була дійсно одна з найрозвиненіших республік Радянського Союзу. І звідси виходили оці прогнози, що дуже швидко все вдасться. А реальність виявилася складнішою. Можна було бачити, що Україна дуже багато вкладає в умовний цей радянський кошик. В межах планової системи економіки, де все дуже взаємопов'язано, і що якщо ми з цього кошика все, що нам є, виймемо, то автоматично нам буде щастя. А для того, щоб зажити, треба було пройти набагато складнішу, фундаментальнішу трансформацію, якої більшість українців на той момент не розуміли, не усвідомлювали і навіть не знали, що такі речі можуть бути. У нашій невигаданій реальності інфляція побила усі рекорди. У 1993 році ціни зросли в багато сотень разів. Графік інфляції виглядав як гора Еверест. Інфляція стрибнула до неймовірних 10 256%. Але що сталося? Чому інфляція на початку нашої незалежності стрибнула в небеса? У 1985 році обвалились світові ціни на нафту. Доларовий дощ для СРСР припинився. Того ж року антиалкогольна компанія забрала з союзного бюджету мільярди. У квітні 1986 року вибухнув Чорнобиль. Ліквідація наслідків катастрофи – це ще кількадесят мільярдів рублів. Доходи СРСР протягом кількох місяців різко впали, а видатки зросли. Утворився грандіозний дефіцит бюджету. Економіка СРСР була фантастично неефективною. Радянський Союз навіть нагодувати себе не міг сам. Врожайність зернових була жалюгідна. СРСР закуповував зерно за нафтодолари і золото в Канаді та США. Натомість щороку Союз будував тисячі танків і бронетранспортерів, сотні літаків та ракет. Витрати на військово-промисловий комплекс були астрономічні, але їх не скорочували. Золотовалютні резерви проїли. Заощадження громадян Ощадбанку використали для покриття бюджетного дефіциту. Інфляція у 91-му році стрибнула до катастрофічних 300% на рік і неслась далі. Дефіцит, черги, купони, країна на межі голоду. Сьогодні неможливо стабілізувати грошову одиницю. Вона вже розвалюється, вона вже не діє. Вже немає стабілізаційних методів захисту від гіперінфляції. У 91-му році Сбербанк Радянського Союзу витягнув всі кошти з України. І всі вклади населення фактично згоріли для нас.
Тоді ще ніхто цього не розумів. Жоден політик не говорив про те, що все пропало. Крах. Економіка СРСР колапсувала. Радянські бонзи лякали своїх громадян шоковою терапією, як називали вільноринкові реформи, що реалізовував у Польщі Лешек Бальцерович. Але на тлі того, що трапилося з пострадянськими економіками, польська шокова терапія виглядала курортом. Саме в таких умовах президентом України стає Леонід Кравчук. І в абсолютно аналогічних економічних обставинах мав би діяти президент В'ячеслав Чорновіл. Чи зміг би він зупинити це економічне цунамі? Президент Чорновіл мав би шукати свого Бальцеровича. У другій половині 70-х, тобто дуже давно, коли ще був молодою людиною, я розумів, що поки існуватиме Радянський Союз, доти поле для маневру Польщі та інших братніх країн буде дуже обмеженим. Я тоді заснував таку неформальну групу молодих дослідників. Ми започаткували науковий семінар десь у червні 1978 року. Пам'ятаю крамниці, в яких стояв тільки уксус, і нічого більше в тих крамницях не було. І пам'ятаю карткову систему. В Польщі талонна система була на цукор 14 років. Талони були на все, включно з пеленками для дітей і з горілкою. І коли в Польщі розпочалася солідарність у 1980 році, то з'явився величезний запит на проект реформ. Запит не від влади, а від суспільства. І тоді я сів і за 2 тижні написав рапорт, який зустрів величезне зацікавлення. Це була країна страшенних черг. Я пам'ятаю, бо мене мама ставила в чергу, і, наприклад, о 6 ранку, щоб о 16 годині мати шанс отримати якийсь кусочок м'яса. Я думаю, що навіть в Україні не було такої системи, що все продавалося по карточкам. Потім настав воєнний стан, але ми продовжували працювати, хоч і без надії, що Польща відновить свободу. Але коли це сталося в 1989 році, то виявилося, що нема багато бажаючих на роль економічного віце-прем'єра та міністра фінансів. Я спочатку відмовився, потім погодився. І погодився тільки тому, що я мав команду. Якби я не мав команди, нічого не вдалося б зробити. Колапс комуністичної системи всюди виглядав так само. Питання є, а за допомогою чого виходити з цього колапсу. І коли Польща стала незалежною у 1989 році, це сталося в дуже важких економічних умовах. По-перше, галопуюча інфляція. В Україні було ще гірше, вочевидь, але в Польщі було 500% інфляції на переломі 1989-90 років та велика рецесія. Це були зарплати в мільйонах. Воно звучить, звичайно, супер, тільки ці мільйони тоді нічого не вартували. В мене була невеличка зарплата, я була студенткою, я собі доробляла на польському радіо, і я тоді заробляла, по-моєму, 1 900 000 злотих. Це були смішні гроші на ті часи. Що це означає велетенська інфляція? Це означає, що забагато грошей вливається до економіки, і нам потрібно принципово зменшити надходження грошей в економіку. Для цього потрібно, перш за все, рішуче скорочення дефіциту бюджету, який фінансується за рахунок друку грошей. Нам не довелося відкривати Америку, тому що, як і в медицині, методи лікування є відомі щодо певних захворювань. Треба просто застосувати їх на практиці. 11 законопроєктів, які підготував Бальцерович з командою, необхідно було прийняти дуже швидко. Так, щоб вони запрацювали вже з 1 січня нового 1990 року. Бальцерович, головне, що він зробив, він сказав так: старе відмерло. Повернення до старого немає. Це перше. По-друге, ти маєш подбати про себе. Іди і твори своє життя таким, як і хочеш. Третє. Найкраща власність – це приватна, а не державна.
Четверте, що Бальцерович говорив, гроші на деревах не ростуть. Ну і п'яте, держава має бути мала, бо держава велика – це корупція. Що менше держави в економіці, то краще для економіки та суспільства. І це, вочевидь, означало, що належить принципово скоротити державний сектор, державні компанії. Бажано до нуля. Що стосується темпу, то що швидше, то краще. Економічна ситуація була настільки трагічна, що всі очікували саме радикальних змін. Пакет економічної політики був прийнятий Сеймом Польщі наприкінці грудня 1989 року величезною більшістю голосів. Та повернемося до альтернативної реальності, в якій Чорновіл – президент. Чи міг би хтось зробити в Україні те, що зробив у Чехії Вацлав Клаус, а у Польщі Лешек Бальцерович? Хотілося, щоб ми пройшли польським шляхом. Але у нас не було для того передумов. Всередині країни ми, напевно, не мали цих людей, якими міг би себе оточити Чорновіл з точки зору продуманих економічних реформ. Наші дисиденти, вони насамперед працювали і реалізовували себе в інших царинах. Если вы станете президентом, будете ли применять польский вариант стабилизации экономики, шоковая терапия? Буду, но с некоторыми поправками. Вы знаете, нельзя вот так все отпустить, либерализовать цены, так сказать, полностью. Надо установить контроль над несколькими позициями. Коли б Лешек Бальцерович, майбутній архітектор польських реформ, поїхав в британські університети, щоб досліджувати перехід від командно-адміністративної до ринкової економіки, то поруч з ним там на дослідженнях, на студіях не було багато українських економістів, які то саме досліджували. Він міг виїхати з цієї Польщі. Я насправді був у Сполучених Штатах майже 2 роки на початку 70-х. Ті знання, які мені вдалося отримати під час навчання в Сполучених Штатах, це мені, напевно, стало в нагоді. Ну і крім того, я вивчив англійську. Українські економісти не могли виїхати з того Радянського Союзу. І в зв'язку з цим створювати очікування, що були доступні чеський, чи польський, чи ще якийсь там сценарій, а ми просто ним не пішли, це обманювати себе. В Польщі команда економістів розробляла свої плани реформ з 78-го року. Не дуже сподіваючись на те, що колись комунізм впаде, але розуміючи, що треба готуватися. Через 11 років вікно можливості відкрилося. Польські реформи були шоковими, але Польща швидко це зробила і вже почала з 92-го року економічне зростання. Чи міг їх зробити Чорновол? Очевидно, ні. Він сам не розумівся на економіці, навколо нього не було людей, які розумілися на економіці. І головне, український народ був абсолютно не готовий до цих реформ. Інституції та інструменти для подолання інфляції так і не створені. Ціни злітають. У 1992 році інфляція стрибає до майже 2000%. Соціальне напруження зростає. Довіра до влади падає. Давайте подивимося на різницю між Польщею і Україною станом на момент початку української державності сучасної. Польща була окремою державою впродовж дуже тривалого періоду. Польща мала значну частину своїх інституцій, які просто треба було переробити на новий лад. Україна не мала. Бальцерович не стояв перед потребою створювати банківську систему, тому що Національний банк Польщі існувала валюта злотий. Ці країни були під комунізмом, ну скільки на той час? 40 років чи 50 років. В цих країнах, до речі, зберігалася дрібна приватна власність, невеличкі магазинчики, вони зберігалися. Того, чого в Радянському Союзі не було. А там це лишалося. Сьогодні стабілізація життєвого рівня населення можлива тільки через комплексну реформу, головними напрямками якої повинні бути, по-перше, плюралізм форм власності. Ми про це говоримо кілька років, поки що у нас абсолютно домінує державна власність. 95-96 рік нам вдалося приватизувати понад 30 тисяч малих підприємств. Чи можна було це зробити раніше? Я вам кажу, як фахівець, це нереально було провести ці рішення через Верховну Раду. Тому що люди категорично не сприймають зміни. У нас були різні стартові позиції. Це очевидно.
Польщі збереглася приватна власність на землю. Були хлібороби, рольниці так звані. І це сіль землі польської. Вони не віддавали своєї землі комуністам. Не вдалося ніколи зламати польського хлібороба. В Польщі ніколи не було колгоспів. В Польщі був набагато м'якший режим цензури і інформаційних обмежень. Польща весь час була відкрита до обміну інтелектуального, культурного, політичного і так далі з Заходом. Як реформувати от весь цей величезний військово-промисловий комплекс, який тоді домінував в Україні і який багатьох забезпечував роботою і грішми? Величезний військово-промисловий комплекс, який складав тоді до 40% обсягів промислового виробництва України. І раптом зразу опинився в стані, коли нема замовлень. Наша відмінність ще від інших цих країн радянської орбіти, центрально-східноєвропейських країн, полягала також в тому, що наша економіка була занадто інтегрована в ланцюги економічні в Радянському Союзі. Уявіть собі, наприклад, економічний цикл виготовлення вантажного автомобіля. Ми ріжемо його на шматочки і розносимо якомога далі по Радянському Союзу. Виникають величезні логістичні витрати, але Радянському Союзу начхати на логістичні витрати. Зате не виникає жодного місця, де можна виробити цей автомобіль повністю самостійно. Таким чином вони запобігали економічній незалежності будь-яких регіонів. І ці зв'язки, які були між Україною і іншими республіками Радянського Союзу, вони почали розвалюватися. Старе розвалювалося, а нове створити не вдавалося так швидко. Тобто, як не старайся на підприємстві, яке виготовляло, наприклад, ракети повітря-повітря, щоб ти там випускав пилососи, а воно якось не виходить. Ця червона лінія відображає валовий продукт України. Ось після розпаду СРСР ВВП України починає просідати. Що відбувається? Одне за одним помирали цілі величезні підприємства. Завод Малишево в Харкові не мав куди продавати танки. А в української держави не було потреби купувати по 800 танків щороку. Та окрім підприємств ВПК, вмирали і ті, що не були здатні в нових ринкових умовах виробляти якісний одяг, побутову техніку, електроніку. Чи дав би раду цим викликам президент В'ячеслав Чорновіл? Вихід міг бути тільки один – закривати підприємства. І така думка у нас звучала, але це значить викинути десятки тисяч людей на вулицю. І всі цього боялися, страшно боялися. Я пам'ятаю, ще в другій половині 80-х, коли тільки починалися розмови про можливі якісь політичні трансформації, сварився з тодішніми українськими націоналістами, яких я питав, а яка у вас економічна програма? Вони казали, дуже проста економічна програма. Як Україна буде вільною, то вона розквітне неодмінно. Вибачте, але я скажу прямо так, як воно було. Для мене все одно було, куди йти, до комуністів чи до рухівців. Тому що я їх сприймав як одні комуністи, зрозуміло, а інші як націонал-комуністи. На початку 90-х, очевидно, ніхто не був готовий кілька років страждати, щоб потім можна було далі зростати. Ніхто не розумів, як влаштована ринкова економіка. В 91-му році нам треба було пройти шлях набагато з більшою відстанню, ніж полякам чи чехам. Подібно до того, як в дитини формується імунітет в перші роки життя, Україна формувала свій імунітет політичний, економічний, соціальний, культурний, за рахунок того, що була галопуюча інфляція. Якщо чехи і поляки знали, що не можна надрукувати гроші, то українці цього не знали. Демократи, рух, я з ними багато по цьому питанню спілкувалися. Вони вважали, що Україна особлива, вона повинна якимсь третім способом проходити до економіки, що це має бути дуже поступово. І, на жаль, ця доброта довела до продовження агонії. Ми повинні тихенько, ми повинні не поспішаючи, ми повинні добряче подумати перед тим, як щось впроваджувати. Якби я мав зробити це ще раз, то, скоріше за все, я б намагався запровадити ті самі зміни навіть швидше, а не повільніше. Це як у медицині. Чим швидше хвороба лікується, тим краще.
Невтішні новини економіки. Інфляція б'є рекорди. Зростає соціальне напруження. У великих містах відбуваються великі маніфестації під червоними прапорами. У Донецьку, Луганську та Симферополі під гаслами «Відділення від України». Знову подивіться на цю криву. Вже впізнаваний Еверест – це 93-й рік із його гіперінфляцією у 10 256%. Але в 94-му році інфляція скоротилася в 25 разів. Дивіться, була більше 10 тисяч, а стала 401. Це виглядає фантастично. У 95-му році вже було 182%, але це теж багато. Та зусилля Нацбанку спрацювали. У 96-му році інфляція стала двозначною – 40%. Можна сказати, ціни стабілізувалися, і це дозволило ввести національну валюту гривню. Купонокарбованці прийняли весь інфляційний удар перехідного етапу економіки на себе. І в 97-му році інфляція склала 10%. У нашій невигаданій реальності знадобилося 2 роки, щоб ефективно запрацював щойно створений Національний банк України. Знадобився ще рік, щоб Нацбанк збудував власну платіжну систему. Знадобився час, щоб Нацбанк порозумівся з урядом, щоб контролювати бюджетний дефіцит. І вже у 94-му році інфляція почала скорочуватися, а у 96-97 роках інфляція практично була подолана. Для успіху були потрібні інституції та інструменти, яких у 91-му році просто не було. Інституції були одним із складників успіху Чехії та Польщі. Україні належало їх створити, викликати і примусити працювати ефективно. А це вимагало багато часу. Чорновіл отримав би надзвичайний спротив. Люди розраховували, що да, проголосили незалежність і ми перетворимося на якийсь рай. А цього не могло бути, не могло статися. Найгірший період трансформації виніс на собі Кравчук. Йому це якось було нормально, і, в принципі, він залишився в історії героєм якихось анекдотів, жартів і так далі. Якби це був Чорновіл, на нього і на національну ідею повісили би всіх собак. Поява Чорновола на посаді президента України в 91-му році, скорше за все, була би дуже дестабілізуючим чинником для цілісності країни. Я допускаю, що ми з високою ймовірністю втратили би Крим. Я допускаю, що ми з високою ймовірністю отримали би дуже нестабільну ситуацію в тих регіонах, де промислові барони контролювали ситуацію. Шлях України до свободи і незалежності – це шлях радикальної комплексної соціально-економічної реформи, яку треба розпочинати негайно і з якою ми, на жаль, запізнилися. Іншими словами, смерть гарантована, а тривале і щасливе життя – за нього треба боротися. Але давайте уявімо сценарій, в якому нема опору старих компартійних еліт і є запит суспільства на радикальні реформи. Дуже оптимістичний сценарій. Казковий сценарій. Я відкидаю, наприклад, ту тезу, що у нас не було кадрів. У нас були кадри, які б дуже швидко навчилися. Не скажеш, що Віктор Пинзеник менше розуміє макроекономіку від Лешика Бальцеровича. Ні. Віктор Ющенко, або хтось такий, як Віктор Ющенко, який розумів економічні процеси, який мав певну візію, міг би стати українським Бальцеровичем. Це були люди, як Пинзеник, як Ющенко, як Лановій, як Яхонуров, які розуміли, що шлях до економічного зростання – це класичне, є правила, це є і грошова стабілізація, і бюджетна реформа, і податкова реформа, і це була лібералізація цін, це була приватизація. І чому виграли Польща і Чехія в цей час? Вони це зробили повністю і швидко. Далі, повна реорганізація фінансово-кредитної системи і введення своєї грошової одиниці, докорінна реформа механізму ціноутворення, різке обмеження державного регулювання економіки, комплексна аграрна реформа і комплексна реформа всієї політичної системи. Чорновіл призначає позачергові вибори. Комуністи програють.
Жорсткий монетаризм уряду і Нацбанку забезпечили стабілізацію цін. Інфляцію зупинили. Президент Чорновіл підписує угоду про асоціацію з ЄС. Україна заявляє про курс до НАТО. Українська влада за руку приводить американські і британські інвестиції. Була б швидша якраз політична трансформація. А це та умова, яка і відкривала нам шлях до модернізації України. Він міг би провести український шлях на Європейський Союз, на НАТО і дуже швидко показати світу, що Україна йде далі від Росії і до Європи. Ми повинні були вийти із адміністративної економіки до економіки ринкового типу. Ми повинні були здійснити духовно-культурне відродження. Ми повинні були знайти місце своє у світі. А щоб ввів би 100% Чорновіл, це був прихід іноземного капіталу. Ні за Кравчука, ні за тим паче Кучми не відбувся прихід іноземного капіталу до України. Були великі інвестиційні фірми, які були зацікавлені. Але їх лякала бюрократизація, високі податки, безлад. Якби його не було в 92-му, я думаю, інвестиції були б великі. Але потім, коли одного вбили, у другого вкрали все, то вони дуже швидко розповіли іншим, що не варто туди йти. По-друге, не було довір'я до судової системи і до державного управління. І третє, не було, правоохоронна система не захищала інвесторів. І тільки через такі рішучі комплексні реформи можна створити процвітаючу економіку. Тільки внаслідок реформ народиться відкрите громадянське суспільство, тільки в ході реформ буде збудована українська держава. Уявімо, що сталося диво. Економіка почала інтенсивне зростання. Чи позитивні зміни в економіці означали б зростання довіри до президента Чорновола? Справа в тому, що в історії незалежної України була ситуація, коли економіка почала бурхливо розвиватися. Але більшість українців цього просто не помітила. Давайте ще раз подивимося на графіки. Подивіться, нам може здаватися, що ось тут, у 99-му році, економіка померла. ВВП лежить на дні та не ворушиться, попри всі позитивні зміни, що були запроваджені Нацбанком у попередні роки. Але вона лише прикидається мертвою. Достатньо було зробити кілька рухів, і бачите, вона вже заворушилася та поповзла вгору. Спочатку повільно, як у 2000 році, але потім усе швидше і швидше. Дивіться, у 2001 році майже 6% зростання ВВП, у 2002 – більше 9%, у 2004 році взагалі 12%. Що сталося? Чому економіка прикидалася мертвою? Що вивело її із сплячки? Який імпульс примусив її рости? Національний банк і Кабінет міністрів України знайшли порозуміння, коли Центробанк очолив Віктор Ющенко, а першим віце-прем'єром в уряді був призначений Віктор Пинзеник. Це був доволі жорсткий монетаризм. Дефіцит бюджету почали обмежувати. Емісійне покриття дефіциту замінили випуском облігацій державного боргу. Отже, Національний банк запрацював, збудував власну платіжну систему, ввів власну валюту, поступово сформувалася банківська система. Економіка накопичувала інструменти і ресурси для відновлення майже 10 років. Спочатку це дуже маленькі приватні підприємства, які потім зростають. Їм потрібні були всі 90-ті роки для того, щоб зрости. І вони виходять на 2000 рік на траєкторію економічного зростання 8-річної довжини. В травні 95-го року по всій Україні було приватизовано 118 малих підприємств. По всій Україні. В грудні місяці щодня 120. Я пригадую Одесу, в якій я був до того, в 94-му році. І коли я ввечері вийшов в центр міста, темно, нічого нема. І потім я приїхав в грудні 95-го року. Весь центр світився. Маленькі магазинчики, кафешки, ресторанчики, все було відкрито. І я пам'ятаю, як я йшов, я думав, ну щось в житті я все-таки зробив.
У грудні 1999 року Віктор Ющенко був призначений головою уряду. Уряд Ющенка змінив тренди. Був сформований бездефіцитний бюджет. Видатки бюджету дорівнювали доходам. Бартерні схеми порізали. Податки почали платити живими грошима. Енергетичний ринок розчистили. Тут теж забрали бартерні схеми. Припинилися віялові відключення електрики. І все це дало зростання ВВП. Я приїхала в Україну в 99-му році, була кореспондентом Польського радіо. Старалися отримати інтерв'ю в прем'єр-міністра. Пам'ятаю одну річ, що він сказав щось, в що я абсолютно не вірила. Це здавалося абсолютно неможливим. І це була розмова про врожай зернових. Пан прем'єр Ющенко сказав, що наступного року буде дуже величезний врожай і що все буде гаразд з зерновими в Україні. Уже влітку 2000 року стало ясно, що в бюджет почали надходити навіть більші кошти, ніж заплановано. З тих надходжень уряд погасив борги по пенсіях за всі минулі роки. Пенсіонери побігли купувати дешевші товари українських виробників. Ця виплата боргів стимулювала внутрішнє споживання. Вітчизняні виробники почали випускати більше олії, курятини, кетчупів та круп. Вітчизняні виробники заплатили більші податки. І ці податки повернулися в бюджет ще більшими вливаннями. Коло замкнулося. Ці гроші можна було використати на щось корисне. На цьому графіку скільки зернових збирали в Україні в той чи інший рік. Пам'ятаєте, після гіперінфляції 93-го року врожаї падали аж до 2000 року. І ось раптом стрибок, ледь не в 2 рази. У 2000 році Україна зібрала 24,5 мільйони тонн зерна, а в 2001 вже 40 мільйонів тонн. Це на 15 мільйонів тонн більше. Це грандіозні цифри. Але дуже складно уявити, що таке мільйон тонн. Це дуже багато. Людина не здатна охопити це своєю уявою. 1 мільйон тонн зерна – це 15 тисяч ось таких залізничних вагонів. Але і 15 тисяч вагонів складно уявити. Але якщо ці уявні вагони поставити в один поїзд, то довжина цього поїзда буде десь кілометрів 200, як від Києва до Лубен. А 15 мільйонів тонн зерна – це 15 таких поїздів. Їх довжина була б приблизно як від Києва до франко-іспанського кордону. Ось ці мільйони тонн і перекладалися в зростання ВВП, якого не було в попередні роки. Я пам'ятаю, що рік після цього дійсно сталося так, як він сказав, бо якісь абсолютно рекордні врожаї жита, пшениці і всіх інших зернових. Він поборов оцей бартер, оці взаємозаліки. І тому з'явилися гроші. Перші гроші, які можна було вкинути, зокрема, і у сільське господарство. Уряд запропонував аграріям програму рефінансування. Аграріям компенсувалися відсотки по кредитах. Цього виявилося достатньо, щоб наступного 2001 року зібрати врожай у 40 мільйонів тонн зерна. Він в це вірить, так? І це не є така просто порожня віра, що людина отак би собі хотіла помріяти, але він бачив показники, знав, що з тим треба зробити і де працювати. Коли прем'єр-міністром став Віктор Ющенко, вже включилася Росія. Я думаю, в історії ще розкриють, що одне з головних завдань Путіна, як він ставав президентом в 2000 році, це було однозначно не дати Україні проводити реформи. У вересні 2000 року зникає журналіст Георгій Гангадзе. Опубліковані плівки майора держохорони Миколи Мельниченка кидають тінь підозри на президента Леоніда Кучму. Вибухають масові протести. Кучма опиняється у міжнародній ізоляції, втрачає внутрішню підтримку. Вразливістю Кучми скористалися українські олігархи та їх посіпаки у парламенті. 26 квітня 2001 року Верховна Рада голосує за відставку уряду Ющенка. Адже департизація боляче вдарила по тіньовій економіці та інтересах олігархічних груп. Я йду, щоб знову повернутись. Я, Віктор Ющенко, волею народу обраний президентом України, заступаючи на цей високий пост, урочисто присягаю на вірність Україні.
Що було потім? Давайте подивимося на графіки. ВВП. У 2004 році ВВП України майже 65 мільярдів доларів. Далі він зростає до 180 мільярдів у 2008 році. Зростання майже в 3 рази за 4 роки. В історії України це найбільша позитивна динаміка економіки від часів неоліту. Тобто за останні 10 тисяч років життя українців ніколи не поліпшувалося швидше. Час Ющенка, його керівництва, помаранчевої команди, він дійсно для українців економічно був золотим періодом. Зараз, коли ми десь ходимо, чи на ринок, чи всі підходять до мого чоловіка, кажуть, найкращі роки мого життя були від 5 до 10 року. Я тоді почав свій бізнес, я купив свою машину, і всі говорять це. Другий термін Кучми і термін Ющенка не відклалися в українській пам'яті як хороші часи. Хоча насправді саме тоді і виникла та економіка, якій ми сьогодні завдячуємо своїй стійкості. Подивіться на графік. Після помаранчевої революції на Україну пролився золотий дощ іноземних інвестицій. 2005 рік приходить майже 8 мільярдів доларів. У 2006-му – 5 мільярдів 600 мільйонів. У 2007-му – майже 10 мільярдів. У 2008-му – рекорд – майже 11 мільярдів доларів. Навіть у рік, коли були найбільш відчутними наслідки світової фінансової кризи, в Україну влилося майже 5 мільярдів доларів інвестицій. За всі роки каденції президента Ющенка в Україну надійшли 39 мільярдів доларів прямих іноземних інвестицій. Це стільки ж, скільки влилося в економіку України за обидві президентські каденції Кучми, Порошенка та Зеленського разом. А потім був 2008 рік, який був світовою катастрофою економічною. І ця світова катастрофа, вона вдарила так само по нам. Ця катастрофа світова 2008 року підігрівалася вже тоді і російською пропагандою як крах і невдача помаранчевої команди. 12,5 мільйонів людей повірили, що найкращі темпи розвитку України за всю її історію – це руїна. Бездарна і непрофесійна влада довела країну до руїни. Чому люди повірили, що найвищі темпи економічного зростання в історії України – це руїна? Діюча влада не здатна працювати. Цей факт не визнають лише ті, хто розвалив систему державного управління. Бездарні рішення та поразки діючої влади довели Україну до такого стану. Якщо олігархічне телебачення сказало, що це була руїна, значить це була руїна. Пропаганда – страшна штука. Людям кажуть про те, що ви могли б жити ще краще. Дійсно почалася економічна криза. Юлія Тимошенко, яка була тоді прем'єром, казала, ні, ми цієї кризи уникнемо. А виявилося, що ні. І це дало можливість Януковичу на цьому зіграти. У 2010 році знову вибрали шлях до Росії, а не до Європи. І це була велика помилка. Люди помиляються. Просто питання визнати цю помилку, воно іноді потребує, я би сказала, великої інтелектуальної мужності. Чвари в стані помаранчевих. Це призвело до страшного розчарування. Знову ж таки, були захмарні очікування. Це дуже сильно відбилося на його рейтингах. Рейтинги почали падати. Захмарні очікування українців у 91-му Україна за кілька років стане Швейцарією. Якби президент Чорновіл реалізував план швидких і радикальних економічних реформ, вони б подіяли лише згодом. А це означає, що очікування зраджені, а довіра зруйнована. Історія Віктора Ющенка – найбільш імовірний сценарій президентства В'ячеслава Чорновола. Навіть якщо був би Чорновіл успішним, все одно маятник пішов би в іншу сторону. Це цілком можливо. Цілком можливо. В кращому випадку перший президент швидко поступився би другому президенту. Хто би це міг бути? Це міг бути лідер комуністів
Якщо при Чорноволі суспільство пішло би умовно вправо, то тут різко пішло б вліво. Нас би чекало десятиліття пострадянського реваншу в набагато гірших формах, ніж десятиліття Кучми. Ми би, напевно, мали ось якийсь реваншизм. Чи то би був Симоненко, чи Вітренко, чи то би був такий Кравчук. Ткаченко міг бути, да, не перший, але не другий. Це була б людина консервативних поглядів, яка б відкотила знову назад в якихось хоча б намаганнях реформувати країну. В'ячеслав Максимович би згорів на цій посаді. 1996. Президентом України обраний Олександр Ткаченко. У парламенті створена коаліція комуністів та прогресивних соціалістів. Наталія Вітренко – прем'єр-міністр. Ющенко звільнений з Нацбанку. Пінзеник під арештом. У Львові, Тернополі та Івано-Франківську акції громадянського спротиву. Президент Ткаченко запроваджує жорстку цензуру. Дружня допомога Росії компенсує відсутність зростання економіки. У 2001 році Ткаченко – президент вдруге. У 2006-му – утретє. На 20-ліття розпаду СРСР Путін, Ткаченко та Лукашенко підписують нову союзну угоду та відновлюють союзну державу. Я думаю, що з великою ймовірністю українська адміністрація була би ближчою до азербайджанського сценарію, де дисиденти не впоралися і віддали владу назад клану Алієвих, ніж до, наприклад, польського сценарію. Я думаю, що найбільш для нас зрозумілим варіантом був би грузинський сценарій, тільки без громадянської війни, коли після недовгого правління національно орієнтованого президента приходить до влади представник старого покоління номенклатури і наступає десятиліття, по суті, застою. І там дисиденти прийшли до влади, і там вони провалилися з різних причин, і там після них зразу прийшли посткомуністи. Тому що і Алієв, і Шеварднадзе – це то саме політбюро ЦК КПРС. Або міг би бути білоруський сценарій, коли прийшов би такий сильний, міцний господарник. Нам пощастило, що був Кравчук. Леонід Макарович Кравчук при всіх питаннях, які до нього є, проклав дві важливі борозни. Перше, він заклав дуже важливу борозну мирного демонтажу Радянського Союзу, а по-друге, і найголовніше, він проклав борозну демократичної передачі влади. Це була трансформація одразу в 4 напрямках. Тобто це демократія, це ринок, це створення державних інституцій як незалежної держави і це формування української нації. От одразу треба було робити ці 4 моменти. А це було складно робити насправді. Тому той шлях, який сьогодні ми пройшли, той шлях, де ми є, нам здається не найкращим, але насправді він достатньо непоганий. Переважна більшість інших сценаріїв є набагато гіршими. В цілому, якщо ми проаналізуємо рух України з 91-го року до сьогодення, то у нас багато дуже надбань. Тобто формування єдиної політичної нації. Нація не розкололась. Ми збереглися як країна, навіть за нинішніх умов. Урочисто присягаю народові України при здійсненні повноважень Президента України суворо додержуватися Конституції і законів України, поважати та охороняти права і свободи людини і громадянина, захищати суверенітет України, сумлінно виконувати покладені на мене високі обов'язки. Коли ми говоримо про те, що є багато об'єктивних факторів, які зумовлюють той чи інший шлях розвитку, треба пам'ятати про те, що лідерство все одно важливе. Українці, я думаю, що вже переконалися на своєму гіркому досвіді, трагічному досвіді, що немає чарівних паличок, за допомогою якому прокидаєшся наступного ранку, всі проблеми вирішені. Перестати наївно вірити в казку, у фею, у чарівника,
а покладатися на себе. Демократія, вона працює гарно тоді, коли є достатня кількість громадян, які беруть на себе відповідальність, пробувати розібратися в суспільних процесах, щоб бодай на своєму рівні приймати якісні рішення. Суттєве підвищення рівня інтелекту всієї нації. Для цього треба вчитись. Ми не будемо такими, якими були до війни. Ми станемо іншими. Я дуже оптимістично ставлюся до того, що ми знаємо, що робити, і ми це зможемо зробити. Суди і якісна бюрократія, реформа державної служби, мені здається, мали би бути пріоритетами. Але є ще речі такі якісь дуже тонкого налаштування. Це гуманітарна аура нації. Давайте будемо говорити словами Ліни Костенко. Ми дійшли до того рівня дорослості, яке могло витримати той рівень викликів, які почалися з 2014 року. І для того, щоб в 2014 році бути такими спроможними, треба було пройти весь шлях з 91-го по 14-й з усіма його інфляціями, революціями, виборами Януковича, спробою Кучми встановити автократичний режим. Це все треба було пройти. Ми повернули час назад. Ми змоделювали сценарії, які не відбулися. Ми дізналися, що великі зміни потребують багато часу, ресурсів, знань, справедливих правил та ефективних інституцій. Але виборці не завжди готові чекати навіть недовго. І це створює ризик для будь-якого сценарію змін, навіть якби ці зміни рухав Титан, навіть якби то був Чорновіл. Адже успіх реформ залежить від того, наскільки дорослим буде ціле суспільство. Я хочу подякувати всім слухачам і глядачам, які дивилися цю передачу. Я хочу ще раз звернутися до вас таким закликом. Потрібна нова команда. Не можна налити, розумієте, молоде вино в старі діряві міхи. І тому я думаю, що ви зробите правильний вибір. Тільки після цього ми будемо справжньою європейською державою і зможемо війти у вільну сім'ю європейських народів. 1 грудня на нас з вами буде дивитися наше майбутнє. 1 грудня на нас з вами буде дивитися наші діти, наші внуки. Давайте ми їх не підведемо.